Сумська облдержадміністрація подала судовий позов на Семена Салатенка. Мовляв, той незаконно створив робочу групу, яка дублює діяльність вже існуючої. Сам голова облради усі звинувачення називає наклепом. На чиєму ж боці закон, розкаже Анастасія Комендантова. Робочу групу із земельних питань Семен Салатенко створив у березні цього року. Проте облдержадміністрація подала судовий позов із впевненістю – таке розпорядження незаконне. Він не мав жодних повноважень створювати робочі групи обласної ради. Ця робоча група вже почала вчиняти незаконні дії, тобто вона розсилає протоколи і вимагає виконання від певних структур своїх протоколів. Ми вбачаємо, що можливо десь є чиясь зацікавленість, чийся бізнесовий чи особистий інтерес. До того ж, стверджують, ця група повністю дублює діяльність профільного департаменту і земельної депутатської комісії. Сам Семен Салатенко на суд не з'явився, оскільки рушив у відрядження. Ми спілкувалися з ним телефоном. Право створювати робочі групи і будь-які інші консультативні органи надано мені законом. Ця робоча група була створена для допомоги мені в боротьбі з корупцією в сфері земельних відносин. Вона не дублює ні роботу департаменту, ні депутатської комісії. Це достатньо поглянути в її повноваження і в розпорядження про її створення. Ця робоча група щось знайшла у самого Дмитра Живицького, тому він так став різко проти. Незалежні експерти кажуть, створення робочої групи в межах закону. Щоправда, існують нюанси. Эта рабочая группа могла быть создана либо решением Рады, либо самой профильной комиссии, которая могла не справиться со своими обязанностями, создать рабочую группу для каких-то моментов, дабы обеспечить свою работу. На судове засідання самі позивачі не з'явилися, тому слухання перенесли на 15 червня. Нагадаємо, конфлікти між облдержадміністрацією та облрадою тривають вже близько року. Семена Салатенка виключили з колегії. Кілька разів представники адміністрації та ради сперечалися з приводу закупки лампочок. Звучали звинувачення у корупції у бік губернатора тощо. Коли ж чиновники розпочнуть хвилюватися не за себе, а за жителів регіону – питання без відповіді. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.